Дуже важко вони домовлялися про ці дебати Камали з Трампом, але все ж таки вони відбулися. Відбулися в знаковий день, в день роковин теракту 11 вересня. Тобто так якось все разом вкупу зібрали і відбулися ці ж дебати. Ну, в принципі, дуже так все цікаво вийшло в контексті дебат, якщо їх там слухати. Я повністю не дивилась, так, лише шматочками. Не було в мене сьогодні часу, щоб сісти прям подивитися. От, але все ж таки, явно, на мій погляд, Трамп таки трохи не впорався ні з емоціями, ні з риторикою, не давав відповіді на запитання, як показує взагалі результат. Дуже багато брехав, тому що перевіряли на правду його висловлювання. Він був дуже неточним в своїх висловлюваннях, і це, в принципі, ознака того, що він все ж таки готував, напевно, в першу чергу свою промову суто на емоцію, і в першу чергу про Байдена він хотів говорити, а не про саму Харріс. Тобто він часто переводив риторику на те, що от дивіться, ви дивитесь на Харріс, але Харріс це Байден, тому що вона там саме от від Байдена сюди прийшла, і от слухайте тепер. А Байден, він отакий, отакий. Ну, тобто він мені трішечки нагадував оцих Це бабусь дуже із схоже на Київського вокзалу. попередники, знаєш, на українську політику. А от попередники, так і Та, тут. та, та. Знаєш, ну. Ну, щось таке, Я не досить дивився дивно. дебати, чесно скажу. Я повністю теж, лише Я не дивився. шматочками, коли вони Я показали. подивився Може, Олег повністю. дивився. Я Опа! подивився повністю в прямому ефірі, пізно ліг спати через них. Нічого собі. Зізнаюсь, фанатію трошки від американської, особливо, політики. Завжди намагався дивитися. Перший раз дивився без перекладу, коли був в Штатах, коли були дебати Трампа-Байдена. І тоді я розділяв депресію зі своїми сусідами, тому що очікував, що Байден тоді підготується, а було все тоді дуже погано, і він трошки лагав. Зараз я отримав, чесно кажучи, насолоду, тому що це були дебати, які точно пройшли проти шоумена Трампа. Він дуже часто вміє класно грати з аудиторією, з глядачем. В нього величезний по цьому досвід. Я скажу, що в цей раз не просто були проблеми, а він просто не впорався з тим. Навіть згадаючи, як вони виходили. Тобто Камала я вже тоді оцінив, коли вони виходили, Камала перша взяла ініціативу і на його місці пішла тиснути руку. Взяла ініціативу. А ви пам'ятаєте, як Трамп любить тиснути руку? Тобто він для нього це фішка. Він Себе, руку та, суперника так робить. перетягує і так далі. Тобто тут вона проявила ініціативу. Тобто це було так, знаєте, ну, вона в цілому для мене на цих дебатах це енергійність, це свіжість, те, чого бракувало демократам і те, що асоціювалося з Байденом. Якщо говорити про слова і все те, що було, безперечно, я акцентував те, що було по Україні. Скажу, що, на превеликий жаль, по Україні не було нічого нового цікавого. Ну, в словах Трампа від слова взагалі. Тобто він знову зупинить війну, ще не вступивши на посаду, тому що він з усіма президентами поговорить. Ну, для мене, ну, сорі, комусь це ок. Ну, мені цих слів дуже замало. Камала говорила про територіальну цілісність України, що, в принципі, трошки посилює саме нашу проукраїнську позицію в цій всій історії. Ну і не говорила просто в тупу про мир, говорила все ж таки про територіальну цілісність, про підтримку України. Дуже багато було сказано. Але далі, звісно, коли вони торкнулися вже національних питань, коли Трамп губився, мені сподобалось, що вона відповідала прямо, так лаконічно, чітко. А Трамп хотів грати історію шоумена, але щось пішло не так від слова взагалі. Тому що уникав дуже багато. Для мене, я от із того, що згадаю, історія йому задали питання про Капітолій, про штурм Капітолія. От так тупо з'їхати треба було ще вміти. Далі він поринувся ще гірше. Там є історія, яку трампісти дуже сильно люблять пропагувати, про біженців, якщо не помиляюся, або чорношкірих американців, про те, що там хтось їсть котів, собак. Це я Так, це намагався в взагалі американ просто. я намагався в американомовному твіттері щось знайти, реально пруфи по цьому. Щось там таке було, але вдумайтесь, ну, це тема дебатів. Він почав лізти в ці дєбрі, вона почала з нього сміятися. Тобто це виглядало дуже, типу, жалюгідно.
коли шоу цього, з цього шоумена він себе виставляє, ну, дуже насправді погано. Висновок у мене, в принципі, тут очевидний. Та, він, я погоджуюсь з тобою, він намагався насправді дуже багато історію з Байденом просунути. Я скажу, що відверто кажучи, у нього це не вдалося, тому що Камала себе дуже, вона дуже класно переобразилася. Я хвилювався насправді за це, тому що вона є віце-президентом, і як у неї вдасться дуже швидко себе налаштувати, що вона кандидат в президенти. Ну, до слова, мені здається, вона справляється з цим дуже добре, тому що вона себе і вже із Байденом не дуже то асоціює, вона себе асоціює як кандидат в президенти Сполучених Штатів від Демократичної партії Америки. Тому, підсумовуючи, цифри на табло. У них було по 50% рівня підтримки глядачів перед дебатами, що було дуже цікаво, тобто порівну. Закінчили вони цю всю історію 63% підтримки Камали рівно після цього. І навіть на прореспубліканському, а я скажу більше, мабуть, на протрампійському Fox News, в принципі, визнали те, що Трамп не впорався на дебатах, що означає, в принципі, поразку Трампа на дебатах. Ну, у мене такий підсумок. Мій суб'єктив теж. Мені сподобалась Камала, це було енергійно. Це було цікаво, це було живо. Мені сподобалось, що були прямі відповіді. Трампа ловили, добивали вже просто, коли вони грали історію з фактчекінгом. Ну там, ну це було, ну історія з фактчекінгом і Трамп на цих дебатах, це просто, я не знаю, те, хто відповідальний в республіканській партії, в його виборчому штабі за це, цих людей треба просто звільняти, тому що це було дуже жахливо. Ловили на таких дитячих якихось моментах так багато, що, ну, це справді запам'яталося. Тому я теж, ну, не те, що свою перевагу, ви, я думаю, відчуваєте і мою симпатію, я її не буду приховувати, але по дебатам я тверезий, мені не сподобались дебати, як провів їх Байден, це було жахливо. Але я вам скажу, що мені абсолютно сподобалося, як впоралась Камала на своїх перших дебатах. І я розділяю ту історію, що тут навіть скоріше вона їх виграла, ніж Трамп їх програв. Це основна історія. Ну і вона в кінці заявила, її штаб заявив, що вони чекають другого туру і досі немає відповіді, до речі, виборчого штабу Дональда Трампа. Ну, отака історія. Але, ну, історична подія, вибори в Сполучених Штатах, це впливає, ну, якщо не на всю геополітику світу, то, ну, на нас точно це буде впливати. Тому це і цікаво дивитись. Справді, ну, в нас є якраз ці кадри, там, де про Україну говорить Гарріс і про Україну говорить Трамп. Ну, тобто, ми можемо, в принципі, показати. Ну, давай це найосновніше, напевно, для нас. Так. Everybody knows she's a Marxist. Her father's a Marxist professor in economics, and he taught her well. But when you look at what she's done to our country, and when you... От ви бачили, да? Це він там звинувачує Ліза в її походженнях. Марксистською її називає. Ну, це загалом папая, особливо в Твіттері, в американомовному Твіттері, це папая штабу Трампа називати. Вони роблять картинки з Камалою, що вони комуністи. Ну, демократична партія просто більш соціального спрямування. І бо там твориться просто треш, що Камала комуністка, марксистка, і Трамп її навіть на дебатах назвав. Ну, речі, це реально веселуха. Так, ну, звісно, ми не будемо переходити. Оце я пропоную зараз подивитися саме от завдяки нашій підтримці Україна продовжує стояти, сказала б так саме Гарріс, коли вона коментувала політику саме щодо України, взагалі своє бачення. Так, потім подивимось Трампа. I believe the reason that Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up. And that's not who we are as Americans. Let's understand what happened here. I actually met with Zelensky, shared with him American intelligence about how he could defend himself. Days later, I went to NATO's eastern flank, to Poland and Romania. And through the work that I and others did, we brought 50 countries together to support Ukraine in its righteous defense. And because of our support, because of the air defense, the ammunition, the artillery, the javelins, the Abrams tanks that we have provided, Ukraine stands as an independent and free country. If Donald Trump were president,
Putin would be sitting in Kyiv right now. And understand what that would mean. Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the 800,000 Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch. And I want to ask you a very simple question tonight. Do you want Ukraine to win this war? I want the war to stop. I want to save lives that are being uselessly, people being killed by the millions. It's the millions. It's so much worse than the numbers that you're getting, which are fake numbers. That is a war that's dying to be settled. I will get it settled before I even become president. If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together. That war would have never happened. And in fact, when I saw Putin after I left, unfortunately left because our country has gone to hell. But after I left, when I saw him building up soldiers, he did it after I left. I said, oh, he must be negotiating. It must be a good, strong point of negotiation. Well, it wasn't, because Biden had no idea how to talk to him. He had no idea how to stop it. And now you have millions of people dead, and it's only getting worse, and it could lead to World War III. Just to clarify in the question, do you believe it's in the U.S. best interest for Ukraine to win this war, yes or no? I think it's the U.S. best interest to get this war finished and just get it done. All right. Negotiate a deal, because we have to stop all of these human lives from being destroyed. Я пішов до свого прокоментувати. Ні-ні, я потім смішно... Просто показові моменти, насправді. Припиніть розшаркувати, Україні... Олег, кажи. Окей. Показові моменти по Україні і від Трампа, і від Камали. Трампу задали пряме питання, насправді. Чи ви хочете перемоги України? Він, це чергове, коли я говорив, що Трамп уникає відповіді на питання, він чергово уникнув цього прямої відповіді, так або ні. Він відповів, я хочу миру, я за мир, я за зупинення війни. Це те, що він говорив в контексті України. Камала, їй не ставили таке пряме питання, але в контексті України вона говорила і все більше розповідала про коаліцію країн. Наскільки важлива коаліція країн, підтримка України і так далі. Тобто, якщо ділити про Україну, Трамп говорив про мир, Камала говорила про коаліцію країн, котрі підтримують Україну. Угу. Я чогось, поки дивилася, щойно згадала обгортку The Economist, ну, ми ж завжди ребуси викладають там, і там був Трамп, і навпроти Трампа була пані, жінка з хвостиком чомусь, ну, тобто я її згадую зараз. Але на Трампі стояв знак питання. І я тоді ще жартувала, що це знак питання, напевно, вухо, ну, тобто, ну, в такому контексті, зараз, якби думаючи про те, що сталося вже потім, да, от жартувала, але от зараз ми бачимо таку дивну, не знаю, історію, що все дійсно так і сталося, не знаю, хвост виляє собакою, чи фіг його знає, що то робиться, але ми не будемо до конспірологічних теорій вдаватися. Так, але наступне теж, що кумедно, як вже відповідно ми говорили про те, що дійсно за результатами опитування на каналі CNN саме 63% глядачів саме надали перевагу Гарріс. Але потім сам Трамп, він стверджував про те, що він таки переміг з рахунком 86%. У нас є відео, де він сам про це по суті говорить. Можемо теж там коротеньке воно показати. Again, the reason you do a second debate is if you lose, and they lost. And we looked at one poll, it was 92-7. Yeah. We looked at another one, 86-3. Wow. I mean, we have... Ну, він це назвав своїми найкращими дебатами, до слова. Це дебати, це ще не вибори. Вибори в Штатах – це дуже цікавий процес, і там, коли от вони відбуваються, за ним треба стежити, тому що багато хто помиляється в результатах. З чого почався UMN? Це були вибори в Сполучених Штатах. Тоді Яневський казав, а ми знаємо прізвище переможеці виборів наступної президентки. Переміг Трамп. Ну, одним словом, так сталося. Розумієш, не так сталося, як гадалося, тому що... І тут я б не забігав наперед. Єдине, що можна сказати, хто б міг подумати, що про Україну дискутуватимуть на
дебатах кандидати в президенти Сполучених Штатів. Це для України, в принципі, є досягнення, тому що це для нас означає, що ми перетворюємося на суб'єкта, правильно? Я не плутаю, так, на суб'єкт, так, ми маємо суб'єктність. Незважаючи на світову всі політику, ці проблеми. Так. Нічого поганого немає. Я читаю останню стрічку новин, щоб ви хотіли знати. Значить, Блінкен сказав, що питання далекобійності України обговорювали, передам почути Байдену. Я читав, так, щоб знову не було завищених очікувань. Я чекав, відволікався, що Зеленський їде через декілька днів на зустріч з Байденом у Вашингтон, наскільки я розумію. І Зеленський та Байден невдовзі зустрінуться, сказав теж Блінкен. Це основні новини з останніх там годин, поки ми з вами обговорюємо дебати, які чергові дебати до листопада місяця ще часу вдосталь, вони ще хоч щодня можуть дебатувати, але вибори відбудуться. Тут для мене ще цікава історія, це те, що Камала Гарріс, наприклад, вона не підтвердила про можливу зустріч з Зеленським, тобто вже і Америка опеклася на оці от запопадливості українців, хочу нагадати, та що там тут мене взагалі дивують всякі наші експерти. Для нас добре Камала, для нас добре Трамп. А Трамп дружить з Путіним, а Трамп дружить з Орбаном. Я на сам кінець хочу сказати, що у нас має бути тільки український інтерес. Я постійно буду це повторювати. Треба бути егоїстами і брати, вибачте, приклад з Ердогана. Бути трошки хитросракими, а навіть може і не трошки, що нам властиво, а тільки дурити не один одного, а бути в цьому плані хитрішими стосовно світової політики. У нас немає постійних друзів, у всіх є свої інтереси, у нас є свої інтереси. І все. На цьому можна поставити крапку. А сидіти оце... Ремарочку. Трамп Гарріс. Ну давай. Рома, з тобою згоден на 100%. Ти правильно сказав контекст, те, що американські вибори, вони не передбачені, там дуже цікава система підрахунку голосів, але скажу на завершення все-таки теми дебатів, те, що вони мають вплив на електорат, і це дуже важлива історія. В контексті того, я коли жив в Сполучених Штатах, коли був на протезуванні, мені було цікаво, я постійно задовбував їх американською політикою, американськими виборами, і скажу, були про демократи, були канонічні республіканці, але величезний був відсоток тих, хто не визначились, це раз. Тобто для них це дебати важливо. Ну, для кандидатів важливо в контексті такого електорату, його дуже багато і досі залишається. І цікаво відмічу серед яскравих республіканців, котрі, ніколи вони не переварять, вони демократів, але вони терпіти не можуть Трампа. І вони виключали можливість проголосувати за Байдена, кандидата від демократів, виключно з одної причини. Там питання по його дієздатності, його слабких дебатів і так далі. То зараз в цьому контексті це вже ми бачимо, що ця енергійність допомагає Камалі саме віджимати подібний електорат. Я це в тому контексті, що це все ж таки це шоу, воно впливає на електорат. Дуже багато тих, хто ще не визначились. Саме для того і робляться ці дебати. В Америці це традиція, це справді шоу, і чому політики все ж таки врешті-решт погоджуються. Тому що отримавши підтримку, отримавши перемогу на дебатах, можна відкусити дуже величезний відсоток електорату. Насправді, тому це і навіть ризик, якщо ти програєш, коштує того, щоб в цих дебатах взяти участь. І на завершення, я з тобою 100% згоден, нас має цікавити виключно наші інтереси. Тому, в принципі, я не буду зараз спойлерити, я думаю, ви зрозумієте, але я оцінював обох кандидатів і намагався нашу діаспору переконати голосувати за того, хто більш проукраїнський кандидат. Скажімо так, там нема відверто проукраїнських кандидатів, вони проамериканські. Але від якого кандидата ми зможемо отримати більше. Отак буде коректно сказано. У нас, до речі, завершилося опитування завтра, в чаті. Завтра ласкаво просимо. Опитування до Іри. Вибач. Перемоги кого на виборах президента США ви боїтесь? Окей. Дональда Трампа 46%, обидвох однаково 30% відповіли, Камали Гарріс 12%, і свій варіант у чат написали 10%, загалом 507 голосів. Думають наші глядачі. Така історія.
Ну що, на цьому ми можемо сміливо ставити крапочку. Дякую Ірині за роботу, дякую Олегу за присутність в етері. Тому що цікаво. Дякую, що що запросили. З нас трьох єдиний, хто подивився дебати. Це взагалі. Бо я все ж таки я віддаю перевагу все ж таки виборчому процесу. Тоді я дійсно не сплю всю ніч, дивлюся, як голосують. Там це теж шоу. Ну, американська політика взагалі шоу. А наша українська політика, вибачте, вона завжди була блядським цирком, таким і лишається. Поки що, на жаль, за відсутності просто елементарних традицій і взаємоповаги. Бачите, один раз за етер матюкнувся, але заслужено, я думаю.